Коли я придбав собі Меган другого покоління, я вже думав про те, на який автомобіль я буду його міняти. І перше, що спало мені на думку, це придбати Renault Megane третього покоління. Але коли прийшов час все ж таки міняти автомобіль, я не знайшов Megane у своєму бюджеті. Тож я почав шукати інші автомобілі, і яке було моє здивування, коли я знайшов Renault Laguna третього покоління, тобто автомобіль на клас вищий, дешевший за третій Megane. У цьому відео я хочу порівняти ці два автомобілі. Тож, в цьому відео я хочу максимально порівняти два автомобілі. Перший – це Renault Megane третього покоління, і другий – це Renault Laguna третього покоління. Автомобілі знаходяться у різних класах, але вони наразі знаходяться в одній ціновій категорії в Україні. Тому, можливо, тобі буде цікаво, якщо ти дивишся на той самий Megane третій, можливо, ти так само звернеш свою увагу на третю Лагуну. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Сильно затягувати не буду. З тебе лайк, якщо тобі подобається ця тема. І буду вдячний за підписку на мій канал, тому що для мене це головна мотивація. І перше, на що ти дивишся, коли обираєш собі автомобіль, це на зовнішній вигляд. Я не буду їх сильно порівнювати, тому що між ними різниця у виході приблизно 1 рік. 2008 і 2007 роки. Але я хочу зазначити те, що на момент виходу цих автомобілей вони виглядали дуже сучасно. Але смаки у кожного різні, і комусь вони подобаються, комусь вони взагалі не подобаються. Renault Megane у нас представляє C-клас, Laguna ж відноситься до D-класу. Вона трохи вища за комфортом, трохи краща за оснащенням, ну а в свою чергу Megane трохи простіший і трохи дешевший. Принаймні під час виходу цих автомобілей. Маємо обидва автомобілі в кузові хетчбек, і як на мене це найкращий кузов як для цих автомобілей, так і для інших. Але як показує практика, більшість людей обирає саме універсали. Окрім універсалів і хетчбеків, ще були купе у Лагуни і купе кабріолет у Megane третього покоління. Ну і якщо ми говоримо про седани, то у Megane він називався Fluence. І це окремий автомобіль, він має майже такі самі характеристики, але все ще є деякі відмінності. Коли я записував це відео, він стояв поруч, але власника, на жаль, не було. Було б цікаво порівняти і його. Звичайно, різні класи, а значить різна колісна база. Якщо брати третій Megane, то колісна база у хетчбека 2640, в універсала 2700. Якщо брати третю Лагуну, то довжина хетчбека і універсала колісної бази однакова і складає 2760 мм. Ширина ж обох автомобілей майже однакова. Різниця складає всього кілька міліметрів. Ну а якщо ми кажемо про загальну довжину автомобіля, то Megane у кузові хетчбек має 4000 майже 300 мм, а універсал буде 4560 мм. Якщо ми кажемо про третю Лагуну, то вона довша. І в кузові хетчбек довжина складає 4700, якщо не помиляюся, а
універсал на 10 см довше, тобто 4800 мм. Тож, що тобі дають ці цифри габаритів автомобіля та колісної бази? А дають вони тобі зрозуміти те, що Меган має менший радіус розвороту. А у Лагуни він дійсно величезний. І іноді це проблема, особливо там, де немає багато місця. Тобто третій Меган краще підходить для міст, де немає широких проспектів, там, де невеличкі вулички, він себе почуває набагато краще. Знову ж таки, там, де немає швидкості вище за 60-70 км на годину. Тобто, знову ж таки, міста. Про кліренс автомобілів. Третя Лагуна. Спереду 170 мм, ззаду по краях балки 130 мм, по центру ззаду 160 мм. У третього Мегану, згідно даних, кліренс 160-165 мм, але я не перевіряв, чи він іде повністю від початку до кінця автомобіля. Отже, Лагуна більша, а значить у ній має бути більше місця як під капотом, так і в салоні, так і в багажнику. Тож, наступне, що я хочу зробити, це показати тобі місце під капотом, місце у салоні і що з себе представляє багажник, наскільки він великий і скільки барахла можна в ньому перевозити. Хоча, поки ми стоїмо ще зовні автомобіля, давай я розкажу тобі трохи про фари. У Мегана були ще рефлекторні фари, потім вже почали ставити лінзовану оптику, ксенонові фари і також поворотні ксенонові фари. На третій Лагуні ми маємо тільки лінзовану оптику. Це або звичайний галоген, або ксенон, або поворотний ксенон. Якщо ми говоримо про задню оптику, то на хетчбеку третьої Лагуни вона діодна. Я її, звичайно, переробляв. На Гран-турі там стоять звичайні лампи. На третьому Мегані ми маємо звичайні лампи як на хетчбеку, так і на купе, так і на Гран-турі. Ну а це те, за що я полюбляю Рено. Це просто офігезна обробка кузова автомобіля. Я не знаю, скільки років оцій подряпані, але так ще можна прокататися 2, 3, 4 роки, і з цією аркою нічого не буде. Взагалі нічого. Тобто кузова у Рено просто шикарні. Знайти гнилу або іржаву буде вкрай важко. Це можливо, але це буде вкрай важко. Під капотом обох автомобілів знаходиться двигун К9К на 110 кінських сил. І це не був базовий двигун для обох автомобілів, але він точно найпопулярніший на цих моделях. Ну і про те, що в них провертає вкладиші, вже ніхто не пам'ятає, тому що взяти ту саму BMW чи Audi, там їх провертає, мабуть, ще частіше. На сьогодні. На третю Лагуну встановлювались такі двигуни. Бензинові 1,6, 2.0, 2.0 турбо і 3,5 літри, і дизельні 1,5, 2.0 і 3 літри. Ідеальним двигуном для третьої Лагуни я вважаю 2.0 DCI на автоматі. 2.0 Turbo Benz теж гарно себе почуває, і динаміка в нього майже така сама, як на 3.5. На третій же Меган ставили бензинові двигуни 1.2, 1.4, 1.6 і 2.0. Ну а дизельні були 1.5, 1.6, 1.9 і 2-літрові. І у всіх було до біса різних модифікацій. Ну і якщо ми вже підняли капот, давай подивимось на його шумоізоляцію. Це Меган, а це Лагуна. На Лагуні шумоізоляція більше, а значить шум від двигуна буде менший. Як в салоні, так і ззовні. Ну а шумка моторного відсіку приблизно однакова. Як в Лагуні, так і в Мегані. Однакові матеріали і приблизно такий самий розмір. Ну і ще одне слово про кількість місця під капотом. У Лагуни його дуже багато. І якщо тобі подобається самому щось робити, як мені, наприклад, то тут достатньо місця, якщо в тебе К9К, для будь-чого. У Мегана місця менше. Тобто тут його менше спереду сантиметрів на 5-6, але його теж вистачає.
Це не ті французи, якими лякали на СТО ще якихось 5-7 років тому. Рухаємось ближче до корми автомобіля. Склоочисники. На третій лагуні, на всіх третіх лагунах стоїть датчик дощу. Ну а якщо ми кажемо про третій Меган, то тут в залежності від комплектації. Він може бути, а також його може не бути. Те саме стосується автоматичного складання дзеркал. На третій лагуні вони складаються автоматично на всіх автомобілях. Якщо ж ми говоримо про третій Меган, то це теж залежить від комплектації. Вони можуть автоматично складатися або не складатися. Регулювання ж дзеркал на обох автомобілях електричне, з салону кнопочками. Ось цей блок, і він однаковий як на лагуні, так і на третьому Мегані. Потихеньку рухаємось у салон автомобіля і хочу звернути твою увагу на двері. У мене тут вже шумовіброізоляція стоїть, на Мегані її немає. Тому порівнювати їх важко, але штатна шумовіброізоляція дверей третьої лагуни в рази краща, ніж на третьому Мегані. Що я можу порівняти і показати тобі, це, наприклад, ось цю частину. Це лагуна 3, а це Меган. Таке відчуття, що метал більш тонкий чи менш тонкий. А ще хочу порівняти, як закриваються двері. Це Меган. Це лагуна. Ну і ще раз. Меган. Лагуна. Відчуваєш, так, різницю? І ось ці матеріали корпусу дуже суттєво впливають на атмосферу всередині автомобіля. Я покатався на третьому Мегані 2 дні. І що я можу сказати? На швидкості більше, ніж 80 км на годину в ньому вже акустично некомфортно. Так, ще раз нагадую, що собі я зробив шумовіброізоляцію, але навіть із штатною шумкою в лагуні набагато приємніше їхати. Ну а тепер переходимо до салону автомобіля і до місця водія. Меган третього покоління, ручне регулювання, може бути електронне, непогано виражена бокова підтримка сидіння водія і сидіти доволі зручно і комфортно. Третя лагуна. Бокова підтримка більш виражена. Так само може бути ручне регулювання, може бути електронне. Матеріали з салону як у Мегана, так і у лагуни різні. Може бути тканинна. Хоча ні, на тканині лагуну я не зустрічав. Тобто на третій лагуні може бути комбінований салон і може бути шкіряний. На Мегані або тряпка, або комбінований, або шкіра. Далі, карти дверей. Тут також є з чим порівняти. Це базовий варіант для третього Мегана. Тут у нас пластик, тут так само пластик і тут матеріал. Може бути шкіра, може бути, якщо не помиляюся, еко-шкіра. Ось тут у нас все тверде, тобто це звичайний твердий пластик. Місця доволі багато, можна поставити бутилку навіть 2 літри і нічим не оббита всередині. Тобто тарабанити буде нормально. Ну а це база для третьої лагуни. Тут у нас м'якеньке, тут у нас вже пластик жорсткий, екошкіра і місця менше, ніж у третьому Мегані. Я вважаю це головною проблемою карт третьої лагуни, тому що реально навіть літрову баклагу сюди важко поставити. Але якщо ми зазирнемо всередину, то там є обивка. Тобто навіть якщо щось покласти, тарабанити воно не буде. Це кермо третьої лагуни. Знизу воно має зріз кола.
Це кермо третього Мегана, і воно майже таке саме, але повністю кругле. Також кілька слів про сам інтер'єр. У третій лагуні він був визнаний кращим інтер'єром року у 2007-му, коли вона вийшла. Він досить непогано виглядає навіть зараз. Ось цю панель я вкрив плівкою. Ну і, як на мене, салон виглядає добре. Це третій Меган, двокольоровий. Теж виглядає нормально, нічого зайвого, нічого в око не кидається. Просто звичайний салон. Доволі зручний у користуванні. Ну і коли знімав салон, то побачив, що тут лежать ключі від третього Мегану. І що я одразу згадав? Безключовий доступ на третій лагуні. Самі ключ-карти виглядають однаково, тільки в мене є чохол, до речі, подарував його мені власник саме Мегана. Чому? Тому що його ключ-карту потрібно вставляти у отвір на панелі приладів. Щодо безключового на третій лагуні. Вони є з ключовим доступом, тобто потрібно це все робити з ключ-карти або безключовим. Як воно працює? Як бачиш, щойно склалися дзеркала, автомобіль закрився, коли я просто відійшов на відстань буквально 3-4 метри від автомобіля. Для того, щоб відкрити автомобіль, я нічого не натискаю, просто підношу руку сюди, і автомобіль відкривається. Для того, щоб завести автомобіль, мені просто потрібно сісти, натиснути на педаль гальм і натиснути кнопку старт-стоп. Ключ-карта може бути в кишені, може бути десь у гаманці, сумці, будь-де. Якщо ми говоримо про третій Меган, то тут так само все, як у мене було у другому. Тобто потрібно сісти, вставити ключ-карту у спеціальний отвір і натиснути кнопку старт-стоп. Все, автомобіль завівся. Ніяких тобі ключів, нічого. До речі, більшість лагун іде з безключовим доступом. По Меганах, наскільки я знаю по статистиці, безключового трохи менше. Так, вони є, в останні роки їх було набагато більше, але факт залишається фактом. Ну і щодо безключового доступу і цих ключ-карт. Що я хочу сказати? Наскільки приємно, коли тобі не потрібно нічого нікуди прикладати, як то в Теслі, не потрібно там нічого натискати. Ти просто підійшов до автомобіля, вставив сюди ручку, відкрив, сів і поїхав. І все. Не потрібно щось там крутити. Навіть я не розумію, як на автомобілях там 20-х років досі є ці ключі. Нащо вони потрібні, коли є рішення, яке Renault використовувала не на преміальному автомобілі ще у 2007 році. Рухаємось далі по салону. Лагуна третього покоління. Дуже зручний підлокітник, електроручник. Це в нас круїз. Тут може бути шайба керування мультимедійною системою і навігацією, так само, як і у третього Мегана. Ну і селектор перемикання передач. До речі, щодо підлокітника. На третьому Мегані він виглядає ось так. І це не дуже зручно. Чому? Тому що тут я можу його відкрити, покласти купу всякого барахла, все що завгодно. І ще одна прикольна фішка саме третьої лагуни. Рівень ось цього підлокітника співпадає із ось цією поличкою на карті дверей. І дуже зручно ти можеш покласти обидва лікті, коли їдеш або стоїш десь у заторі. Якщо ми беремо саме цю комплектацію, тут у нас підлокітника взагалі немає. Ну, а рівень цього підлокітника все одно не буде співпадати із рівнем ось цієї полички. І кудись покласти лікті сюди чи сюди в Мегані не так зручно, як в лагуні. Ну і щодо стояночного гальма. На Меганах дуже багато ось таких ручок. Знайти таку саму на лагуні третього покоління буде вкрай важко. В більшості вони є
Електронними працюють добре, і якщо це оригінальні троси, то ходять вони по 250, 300, іноді навіть 350 тисяч кілометрів. Якщо в тебе на Мегані немає підлокітника, то виглядає це все ось таким чином. Тут є підстаканник і, в принципі, все. Ще хочу зауважити щодо мультимедійної системи. Що на Мегані, що на Лагуні стоїть ось такий калькулятор, як його називають, і по мультимедійній системі. У третій Лагуні всі мультимедійні системи обладнані блютузом. В деяких ти можеш тільки розмовляти по телефону, але в більшості ти можеш як прослуховувати музику через них, так і розмовляти по телефону. Тут же, в третьому Мегані, не на всіх є Bluetooth, і тобі потрібен ось такий трансмітер, який дозволяє тобі слухати музику з телефону або розмовляти. Знову ж таки, є комплектації із мультимедійною системою кращою, є там Bose, є екрани навігації, навіть AirLink, який дозволяє дуже багато чого поставити. Але якщо ми кажемо про базу, то в Лагуні у нас є Bluetooth усюди, у Мегана ні. Навіть якщо подивитися на ось цей підрульовий джойстик, тут у нас просто керування музикою. До речі, він дуже зручний, просто безумно. На Лагуні він має ту саму форму, але має більший функціонал. Тут можна відповідати на телефонні дзвінки, класти трубку, прослуховувати голосові повідомлення, і це при тому, що тут стоїть такий самий калькулятор. Не думаю, що тобі потрібно пояснювати, в чому різниця між отаким FM-трансмітером і нормальним блютузом у магнітолі. Якість звучання музики просто в рази краща, якщо в тебе стоїть Bluetooth безпосередньо у самій магнітолі. Дивимось далі. Третій Меган. Кондиціонер. Знайти Лагуну із кондиціонером можливо, але в більшості випадків вона буде із двозонним клімат-контролем. Тут у нас простий кондиціонер, або буде клімат-контроль, знову ж таки, однозонний, якщо не помиляюся. Власники Меганів, поправте мене, якщо я помиляюся. Це стандартний клімат на третій Лагуні, двозонний, різні режими, все, що потрібно, все є. Додатковий дисплейчик, знову ж таки, як на калькуляторі, все інтуїтивно зрозуміло. Пішли далі. Бардачок третьої Лагуни. Має мікролюфт, має обивку всередині і має величезний розмір. Реально здоровенний. Ну і підсвітка. Бардачок третього Мегану. Так само мікролюфт, розмір менший, доволі суттєво, і всередині простий пластик. Ось, до речі, 1,5-літрова пляшка води, і вона без проблем туди влізла б, якби не футляр від окулярів. Ну і чого немає на третій Лагуні, так це ось цих шухлядок. На другому Мегані в мене вони теж були. Доволі зручні, невеличкі, і туди можна покласти щось цінне або не дуже. У третій Лагуни тут нічого немає, там просто йде підлога. Потрібно попилососити. Але що хочу зауважити щодо підлоги. Ніяких шумів знизу третьої Лагуни, навіть на великих швидкостях, немає. Чого не скажеш про третій Меган. Ще трохи про сидіння. Щодо підголівників, на третьому Мегані вони звичайні. Якщо ж ми говоримо про третю Лагуну, то вони мають ось таку активну частину для безпеки. Ну і ще один бонус на третій Лагуні – це підсвітка в передніх дверях. Ззаду в третій Лагуні стоять звичайні відбивачі, але їх так само можна поміняти на підсвітку. Нічого подібного на третьому Мегані немає. Ані підсвітки у передніх дверях, ані відбивачей у задніх. Що ж, переходимо на задній ряд.
Ну і якщо подивимось на задні двері третьої лагуни, тут у нас так само буде м'який пластик, тут у нас буде екошкіра, ну а тут вже твердий пластик. Динамік і твітер. Так само, як у переднього пасажира. Щодо місця, то 3 людини у третій лагуні ззаду поміщаються без проблем. Єдиний мінус, який є у третьої лагуни, це недостатньо місця для ніг задніх пасажирів. Потрібно або підняти сидіння вище передні, або відсунути їх трохи вперед. Але знову ж таки, навіть якщо цього не робити, просто поставити ноги, тут місце є. Самі сидіння зручні, я тут, чесно кажучи, їздив тільки один раз і мають зручну виїмку під 5-ту точку. Ізофікс, все як потрібно. Ну і, звичайно, у третій лагуні є повноцінний підлокітник. Підлокітник і підстаканники. Або один великий, або 2 маленьких. Зручно, нічого не тарабанить. І 3 підголівника. Задній ряд третього Мегана. Тут пластик, тут тканина. Знову ж таки, залежить від комплектації. Місця для стоп тут набагато більше. Тобто тут спокійно нога входить під сидіння. Само сидіння має більш плоску форму. Тобто сидіти тут не так зручно, як в третій лагуні. Ну і немає підлокітника. Не на всіх, але якщо це база, то у Мегані його не буде. В лагуні він буде. Ну і 3 підголівника майже такі самі. Щодо розетки або обдува, задні пасажири його не мають у третьому Мегані. Ну і поки сиджу на задньому сидінні, тобто є 2 плафони у нас в третьому Мегані. Якщо ми говоримо про сонцезахисні оці от козирки, їх можна і відвести в бік, але додаткової підсвітки в третьому Мегані немає. Ані у водія, ані у пасажира. Братик. Флюенс. Це вже стеля третьої лагуни. Підсвіточка є. Ну і якщо ми кажемо про сонцезахисні козирьочки, то тут в нас є і підсвітка, і дзеркала. І у водія, і у пасажира. Все на місці. Ще одна деталь, якщо ми говоримо про кут відкривання дверей, передніх і задніх. Якщо ми говоримо про передні двері, то у третього Мегана і у третій лагуні вони однакові. Якщо ж ми кажемо про задні двері, то вони у третьому Мегані відкриваються на менший кут. Тобто сідати туди буде не так зручно, як у салон третьої лагуни. Тут місця все ж таки побільше, завдяки тому, що кут майже 90 градусів. Але, чесно кажучи, я не думаю, що ти як водій будеш на це сильно дивитися, тому що твоє місце ось там, ось за тим кермом. Ну або за тим. Ну а тепер поговоримо про багажники. Якщо це третій Меган, то виглядає він наступним чином. Об'єм багажника на хетчбеку складає 370 літрів. Якщо скласти задні сидіння, то він зростає до 1160 літрів. На універсалі це 520 і 1600 літрів відповідно, ну а на купе 490 літрів. Є додаткове освітлення, розетки немає і під підлогою докатка з інструментами. Якщо ж ми кажемо про третю лагуну, який жах. Доведеться тобі повірити на слово і покажу картинку.
Ось так приблизно він виглядає, і у хетчбека об'єм багажника складає 450 літрів, а якщо скласти передні сидіння, то об'єм вже буде 1380 літрів. Якщо ж ми кажемо про універсал, то там об'єм трохи більше 500 літрів, а склавши передні сидіння 1800. Ну а тепер я хочу поговорити про те, як ці автомобілі їдуть. На третьому Мегані я катався протягом 2 днів. І що я хочу сказати? По-перше, в нього на тому самому двигуні краща динаміка. І воно зрозуміло, тому що маса третього Мегана на 200 кг менше, ніж маса третьої Лагуни. Але це не так відчувається, можливо, через те, що це не такий потужний двигун, можливо, через те, що в мене вирізаний сажевий фільтр попередниками, так чи інакше. Так, він трохи швидше прискорюється, але це буквально там долі секунд. Щодо акустичного комфорту всередині. Навіть до шумоізоляції Лагуна всередині була дуже комфортною, причому на будь-якій швидкості. Чого я не можу сказати про третій Меган, тому що на швидкості близько навіть 80 км на годину мені вже некомфортно сидіти в салоні. Тим паче їхати на дальняк кудись, я це порівнюю з другим Меганом, я не міг їхати в ньому довше, ніж 6-7 годин на день. Звичайно, якщо зробити шумоізоляцію, це все виправляється, це все робиться максимально комфортно для тебе, але знову ж таки, в базовому варіанті Лагуна комфортніша. Щодо м'якості підвіски, я вважав, що Меган набагато м'якіший, але це не так. Так, він трохи м'якіший, але зовсім трохи. І, до речі, власник Мегана, коли покатався на моїй Лагуні, він сказав, що навіть вона м'якша, ніж його Меган. Дуже спірне питання, але факт залишається фактом. Я вважав, що Лагуна досить жорстка, виявилось, що не така вже вона і жорстка. Йдемо далі. Як би це не звучало, але на третьому Мегані мені не вистачає гальм. На третій Лагуні вони більше чіпляються, скажімо так, за поверхню. Коли я натискаю на педаль гальм, машина починає гальмувати майже одразу. На Мегані мені дуже важко було зловити ось цю дистанцію, коли мені потрібно починати гальмувати, при тому, що диски... Зараз точно подивлюся, точно ще в цьому відео обов'язково скажу. Знаю, що на Лагуні є 280 і 320, або 290 і 320 мм. На третьому Мегані треба подивитися, окремо, якщо вони сильно відрізняються, вставлю в це відео, але гальм в базовому виконанні мені не вистачає. Ідемо далі. Якщо ми говоримо про кермування. Навіть Лагуна без 4К, тобто 4Control, коли задня вісь підрулює, завдяки налаштуванням підвіски кермо дуже гостре на третій Лагуні. І я можу дуже чітко входити в повороти, навіть інколи дозволяю собі грати в шашечки, так би мовити. І, знову ж таки, на третій Лагуні це робити комфортно завдяки гострому керму. На третьому Мегані такого, на жаль, немає. На третій 4Control не ставили, на четвертий точно ставили, на третій, якщо не помиляюся, не ставили. Якщо щось не те кажу, можеш поправити мене в коментарях. І кермується він трохи гірше. Можливо, за рахунок того, що він більш м'який. Ну, а якщо взяти Лагуну 3 з 4Control, з 2-літровим двигуном на автоматі на 173 кінських сили, то це просто шикарний варіант. Так, з 4Control є питання щодо його обслуговування, саме знайти 2 болта, які йдуть на цей 4Control, вони дорого коштують і знайти їх важко, але обслуговувати їх потрібно не так часто, там це все там в сотнях тисяч кілометрів. І якщо ти будеш брати третю Лагуну з 4Control, просто спитаю власника, чи обслуговував він його чи ні. Якщо так, то бери, вона катається, їздить без проблем. Система працює з 2007 року і понині.
Ну а ще є такі дрібнички, наприклад, як звук непристібнутого пасока безпеки. І він дуже відрізняється на третьому мегані і на третій лагуні. Якщо на третьому мегані він тобі просто кричить «Пристебнися!», то на третій лагуні він тобі лагідно каже «Шановний, будь ласка, вдягніть пасок безпеки». А як це звучить, зараз можеш порівняти. Чи говорить нам це все про те, що третій Меган поганий автомобіль? Звичайно, ні. Це дуже класний автомобіль за свої гроші. Він надійний, він має добру ергономіку, він має шикарний кузов і він має дуже багато комплектацій. І я впевнений, що він дарить своїм власникам багато емоцій, приємних емоцій. Як на мене, це більше питання, наскільки недооцінена третя лагуна. Маючи кращі комплектації, маючи кращий салон, кращу шумоізоляцію, кращі динамічні показники, кращі двигуни і, в принципі, автомобіль більший і більшого класу. Чи потрібно порівнювати комплектації цих автомобілів? Не думаю. Тому що те, що є базою для третьої лагуни, це, скажімо так, середня комплектація для третього Мегану. Все ж таки вищий клас дає про себе знати. Ну і знову ж таки, ті самі GT-лайни, Bose, Grand Tour і так далі, комплектації просто безліч, і кожен власник міг додавати щось своє і знайти однакову комплектацію на третій Меган і на третю лагуну майже нереально. Тому що, як я вже сказав, кожен власник під час купівлі додавав ті чи інші опції у свій автомобіль. Ну і приблизно те ж саме я хочу сказати і про динамічні показники, і про показники з економії палива. Чому так? Тому що, якщо ми беремо божественний К9К, то це точно не про динаміку, це про економію палива. Той самий третій Меган може їсти на трасі без проблем 4,2 літри, може навіть 3,9, якщо це буде Dead Style. На своїй лагуні, скажімо так, зі швидкістю 120-130 по трасі вона може їсти 4,5. Якщо це буде 90 км на годину, це буде десь 4,2. Окей, добре, зменшив. Коли це швидкість 130, то це десь 6 літрів на 100 км по трасі. І це нормально. Це, в принципі, дешевше, ніж на газу. Ну а якщо ми говоримо про 2-літрові двигуни на автоматі, то тут вже річ не про економію, тут вже річ просто про комфорт, про комфортне пересування. Так, цифри там по місту можуть бути і 10, і 11 літрів на 100 кілометрів, але це все ж таки 2 літри на автоматі. Це приємно і це комфортно. Ну і є ще деякі моменти, про які я хочу згадати в цьому відео. А саме така річ, як ліквідність. Якщо ти купуєш третій Меган, то продати ти його зможеш за ті самі гроші буквально за кілька днів. Чого не можна сказати про третю лагуну. Так, на момент моєї покупки третьої лагуни їх всього в Україні продавалося близько 40 штук. Зараз ця цифра вже там більше 400, тобто в 10 разів зріс цей ринок. Але все одно по третіх Меганах він кратно більший. Їх більше продають, їх більше купують. Запчастин, в принципі, мабуть, скоріш за все, на третій Меган знову ж таки більше різноманітність, різні ціни. І, наприклад, моя лагунка висить на продажу вже рік. Так, телефонували, так, приїздили, дивилися, але я все ще її продаю. До речі, якщо тобі потрібен класний автомобіль Д-класу, ось він, вся історія є в мене на каналі. Ну хіба він не гарний? Просто шик. Ну і ще один момент в плюс третьої лагуни.
це її надійність в плані ходової частини, в плані, в принципі, запчастин. У ходовку своєї лагуни я взагалі не дивився 2 роки. Я робив регулярну діагностику, мені казали, все нормально. З третім Меганом такого не буде. Чому так? Тому що просто от подивись, наприклад, на передні важелі третьої лагуни і третього Мегана. Вони відрізняються. Так, маса теж відрізняється там на 150-200 кг, але запас міцності у запчастин третьої лагуни все ж таки більший. Інженери заклали його набагато більший, ніж на третьому Мегані. Ну і, звичайно, треба щось сказати про запчастини на ці 2 автомобілі. У Renault не найдорожчі, я б навіть сказав, найдешевші оригінальні запчастини, які ходять просто шикарно. Тобто, якщо тобі щось потрібно, купуєш оригінал не за всі гроші світу, і він ходить довго і надійно. Так, зараз є багато замінників, вони теж непоганої якості, але більшість запчастин на третю лагуну так точно потрібно брати тільки оригінал. І тільки він буде ходити стільки, скільки потрібно. Тобі не потрібно буде його там міняти кожні півроку чи навіть ще менше. Ну а тепер кілька слів хочу сказати про вартість запчастин на обидва автомобілі. Точніше, порівняти їх. Ось, наприклад, передній важіль підвіски на Меган, а ось на третю лагуну. Це найдешевше, що знайшов. Далі, наприклад, гальмівний диск задній на Меган і на лагуну. Ну а тепер можна глянути щось простіше, наприклад, повітряний фільтр, Меган і лагуна. Як бачиш, це не всі гроші світу, і оригінал дійсно коштує недорого. Тож, які висновки я можу зробити? А ніяких. Чи задоволений власник цього Мегану, що взяв його? Так, абсолютно. І вже рік на ньому катається. Чи задоволений я, що взяв третю лагуну? Так, абсолютно і повністю. Чи задоволений я зараз, що взяв саме лагуну, а не третій Меган? Знову ж таки так. Я ані на хвилину не пошкодував, що взяв саме третю лагуну, Я ані на хвилину не пошкодував, що взяв третю лагуну, а не третій Меган. Але кожен бачить своє, кожен шукає щось своє, і впевнений, що це відео допоможе тобі обрати той чи інший автомобіль. Тобі ж буду вдячний за лайк під цим відео. Також нагадую, що підписка на цей канал додає мені мотивації робити краще відео і більше цих відео. Дякую за те, що додивився до кінця. І, мабуть, на цьому буду завершувати. А машинки реально класні. Що ця, що ця. Але я в лагуну. Ох, і скрипить вона. Знову втулки міняти треба буде.